підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Олексій Кучеренко. Роман за реальними подіями «Чемпіон». Присвячується моїм тренерам Михайлу Левицькому та Михайлу Євтушову. Передмова. За час існування кінематографу у світ вийшло безліч мотиваційних стрічок про життєві подвиги людей, які завдяки своїй титанічній праці та силі волі досягли вершин та отримали право називатись видатними. Так історично склалося, що серед цих історій і персонажів велика частка належить людям, безпосередньо дотичним до спорту, і серед таких є як вигадані, так і реальні персонажі. У романі «Чемпіон» використано реальні події та описано складний спортивний і життєвий шлях видатного українського спортсмена, чемпіона світу, володаря титулу найтехнічнішого самбіста світу, незалежно від вагової категорії, Михайла Степановича Левицького. Його видовищна та різноманітна манера боротьби запам'яталась багатьом поколінням спортсменів різних країн, які дотепер вважають його одним з кращих за всю історію боротьби самбо. Будучи в деякий період свого життя учнем Михайла Левицького, автор максимально реалістично зобразив його характер, а також детально вивчив його спортивну біографію та важливі факти життя, які описав у романі задля збереження унікальної життєвої історії, яка здатна надихати прийдешні покоління на самовіддану працю заради досягнення своїх заповітних мрій. Вступ. У кожного своя Вальгалла. Ця історія трапилась відносно недавно в одному з тих місць, які по праву можна назвати місцем сили, особливим місцем, бо вся його суть, призначення та вміст були наповнені особливою енергетикою, твореною тут десятками видатних спортсменів, які потом і кров'ю пробивали шлях до вершин спортивної слави. Пам'ятаю, як уперше відвідав його в 2001 році. Старенький одноповерховий спортивний зал на вулиці Академіка Єфремова, 86А, переобладнаний із львівської конюшні. Тривалий час це приміщення слугувало кузнею чемпіонів із дзюдо, самбо, вільної боротьби, боксу, важкої атлетики та пауерліфтингу. Я досі добре пам'ятаю, як виглядав цей зал ззовні і всередині, а також періодично бачу його в снах, тих снах, після яких прокидаєшся в хорошому настрої, сповнений якоїсь незрозумілої надії та оптимізму. Вхід у зал пролягав через по-домашньому затишне невеличке подвір'я, в куті якого, здолавши декілька сходинок, ти потрапляв у невеличке приміщення з двома роздягальнями з перегородкою, яка не досягала стелі, завершуючись десь на половині загальної її висоти, відокремлюючи чоловічу та жіночу частини. Одразу біля входу красувалась стара радянська сушка для волосся, яка починала працювати від простого втикання вилки електричного проводу в розетку. Невеличка гардеробна з робочим місцем чергової, яка пильнувала речі спортсменів, доки останні були на тренуванні, розташовувалась у дальній частині приміщення та була відокремлена власною перегородкою. Також там стояли два стареньких стільця, якраз навпроти телевізора, який тулився до сушки та доповнював собою затишну домашню атмосферу кімнати. Часто на цих стільцях любив сидіти, дивлячись телевізор, багатолітній директор залу, заслужений тренер України та СРСР з важкої атлетики Комішов Микола Дмитрович, якого усі спортсмени та тренери в залі називали з повагою «папа».
З цього першого приміщення, щоб увійти в зал, потрібно було повернути праворуч та вийти через інші двері, які розташовувались одразу навпроти роздягалень, та опинитись на ще одних невеличких кам'яних сходах, які вели вниз, та були обгороджені металевими перилами, покритими багатьма шарами блакитної масляної фарби. Одразу вгорі на одному рівні з першою кімнатою був медпункт та кабінет директора. Медпунктом, на щастя, користувалися нечасто, хіба у разі невеличких травм, лікування яких обмежувалось перекисем водню чи прикладанням чогось холодного. За медпунктом сходи вели вниз до входу в зал боротьби, через який можна було потрапити в такий же за розміром зал важкої атлетики. Весь спорткомплекс був зроблений, як прийнято говорити, трамвайчиком, і, окрім переліченого, мав душові, 2 окремих санвузли та невеличку, але затишну сауну, куди можна було потрапити, спустившись тими ж кам'яними сходами дещо нижче рівня борцівського залу. Там же, внизу, розташовувалась територія, недосяжна для спортсменів, свята святих, тренерська. Тут, як і зрештою в усьому спортивному комплексі, керували тренери. Це були видатні люди того часу, справжні титани спортивної ниви, чий авторитет та заслуги були настільки великими та непохитними, що їх поважали та слухали навіть їхні безпосередні начальники з адміністративного корпусу фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», яке і володіло цим залом, а також багатьма іншими в місті. Важко сказати, скільки загалом було підготовлено майстрів спорту в стінах цієї будівлі, але точно відомо, що трійка видатних тренерів Євтушов Михайло Федорович, Сазонов Олег Павлович і Комишов Микола Дмитрович підготували понад 400 майстрів спорту, серед яких були чемпіони Європи та світу, чиї імена в ті часи знав увесь спортивний світ. Зал був стареньким, з виснаженими часом стінами та підлогою, власноруч зшитим борцівським килимом, величезні шви, між стиками якого дуже добре відчувалися босою ногою під час тренувань. Між килимом та невеличким коридорчиком, який вів у зал штанги, стояв ряд кам'яних колон. Між однією з них, а також зовнішньою стіною з вікнами, була прикріплена перекладина. Ця перекладина запам'яталась практично всім, хто займався колись у цьому залі, своєю гнучкістю та хорошою пружністю, а також тим, що повз неї практично неможливо було пройти в присутності тренера, не виконавши мінімум 10-20 підтягувань. Тут не було різноманітних ароматизаторів чи кондиціонерів, а запах в цьому залі був робочим, зовсім не таким, до якого звикли відвідувачі фітнес-центрів у наш час. Були величезні дерев'яні вікна, майже на всю висоту стелі, розділені на багато маленьких квадратних секцій зі шматочків скла, які в теплу пору року, відкриваючись, виконували функцію кондиціонера. Також у залі завжди сушилась спортивна форма, розвішана на батареї спортсменами після тренувань, які проходили зазвичай двічі на день. Перше тренування починалось о 10 ранку, а друге – о 17 годині. І саме ця форма впереміж із запахом старої дерев'яної вагонки, якою були обшиті внутрішні елементи приміщення – батареї, кам'яні колони, старенька підлога з товстих дощок, покритих багатьма шарами фарби різного кольору, та пилюка, з роками накопичена у різних важкодоступних місцях, створювали якраз цей робочий запах. Взимку в залі завжди було спекотно, що для професійних тренувань є позитивно – розігріти тіло стійкіше до травм. Тут люди не тренувалися в своє задоволення, для оздоровлення, гарного зовнішнього вигляду чи задля активного проведення вільного часу.
Це місце мало зовсім інше призначення. Спортсмени тут важко і самовіддано працювали, присвячуючи цьому весь свій час та більшу частину життя лише з однією метою – підкорити світовий п'єдестал, а саме його найвищу сходинку. Спорт – це свого роду сильний наркотик. Людина, яка переступила межу, відчула п'янкий смак адреналіну, який можна отримати лише на змаганнях, і, перемагаючи в них, вже ніколи не зможе забути почуття цієї неймовірної ейфорії, яка розриває усю твою внутрішню сутність із середини під час перемоги. Особливо, якщо ця перемога далась дорогою ціною та була вкрай важкою. Михайло Федорович Євтушов, який у різні роки працював старшим тренером збірної команди України з боротьби дзюдо, керував у «Динамо» секцією дзюдо та самбо 48 років. Із 1959 по 2007 роки. Через його розум і серце пройшли тисячі спортсменів, з-поміж яких йому вдалося підготувати 154 майстри спорту та знайти декілька справжніх самородків, які ставали чемпіонами Європи та світу, здобуваючи найпрестижніші нагороди. А одному з його учнів навіть вдалося здобути звання найтехнічнішого борця чемпіонату світу, незалежно від вагової категорії. Один із сучасників, який під час строкової служби у Львові тренувався у Євтушова, описував його на своїй сторінці в соціальних мережах так. «Легенда української боротьби, жорсткий, вимогливий, зовнішність генерала СС, дуже цікавий, зі смачним казарменним гумором, підготував багато цікавих людей». Справді, Михайло Федорович був дуже жорстким та вимогливим до всіх і всього, а особливо до тих спортсменів, у яких він бачив перспективу. І їм, за іронією долі, діставалось найбільше, незважаючи на будь-які їхні заслуги. Кожен з його спортсменів регулярно чув на свою адресу відбірну триповерхову лайку, яку Євтушов підняв на дещо новий рівень, використавши для цього, якщо можна так висловитись, креативний підхід, неабияку винахідливість та почуття гумору. Добре пам'ятаю день, коли один з його учнів у сауні пожартував, що вам, Михайле Федоровичу, потрібно видавати книгу власних афоризмів. Євтушов нормально сприймав гумор і жарти на свою адресу, тому з цієї ідеї посміявся. Незважаючи на усю жорсткість спортивного режиму, який однозначно мав диктаторський характер, більшість учнів сприймали це нормально, не як особисту образу чи щось подібне. Що більше, його учні досі, багато років по тому, згадують його з повагою та усмішкою на обличчі, бо у вмінні кинути влучну фразу в потрібну мить його неможливо було перевершити. Напевно, це було пов'язано з тим, що, незважаючи на свою жорсткість, тренер був справедливим до учнів. І ті, хто викладався на тренуванні вище своїх можливостей, і тільки так, і ні на грам менше, могли заслужити його щиру прихильність та повагу. Будь-які інші варіанти домогтися його поваги були відсутні, їх просто не існувало в природі. І так було завжди. В Пошані була важка праця та повна самовіддача справі заради результату, що прищеплювалось спортсменам у цьому залі всіма тренерами з усіх видів спорту. Динамівська кузня чемпіонів сильних робила ще сильнішими, а слабких викидала за борт. Спортивні джунглі жили за своїми жорсткими законами. І річ не у фізичній силі. Було багато худорлявих хлопчаків, які через кілька років перетворювались в сильних та витривалих спортсменів із силою внутрішньою, твердим характером і духом. Новачкам було дуже важко.
Ніхто не давав їм поблажок під час тренувань чи часу на адаптацію. До речі, був відрізок часу, коли, аби просто потрапити в динамівську секцію дзюдо та самбо, потрібно було підтягнутись мінімум 20 разів. Хто цього зробити не міг, в секцію не потрапляв. Досвідчені ж спортсмени зазвичай підтягувались винятково з прив'язаною за пояс кімоно гирею вагою 24 або 32 кг, залежно від ваги та підготовки самого спортсмена. Звичайні підтягування без додаткової ваги Євтушов не вважав за навантаження, радше за розминку чи зарядку. Заняття в ті часи були безкоштовними, тому ніхто не гнався за кількістю заради кількості. За порушення дисципліни, халатне ставлення до тренувань чи низький рівень самовіддачі спортсмена виганяли із залу, але ті, хто прагнув тренуватися, виправившись, могли повернутися у секцію, їм завжди були раді. Кількість спортивних легенд на квадратний метр просто зашкалювала. Добре пам'ятаю, як представники різних видів спорту після важких тренувань тривалістю 3-4 години любили пограти між собою в настільний теніс, обмінюючись жартами та сперечаючись, чий вид спорту кращий. Суперечки ці були жартівливі, кожен знав собі ціну, а також поважав працю своїх товаришів по залу. Усі – дзюдоїсти, борці вільного стилю, боксери, а потім і штангісти, які прийшли на зміну боксерам, чий зал перенесли на іншу локацію – вулицю Стуса 4, відому як відкритий басейн «Динамо». Тренувались тут, гаруючи наче коні. Тренування під наглядом тренерів, які не давали жодних поблажок, тривали до 7-го поту, поки не відкривалось не лише друге, а вже третє чи четверте дихання. В нашій секції тренування тривало мінімум 3 години та виглядало так. 2 години – дуже динамічне, з великою кількістю спарингів у партері та стійці, тренування на борцівському килимі, а одразу після нього без жодних перерв усі переходили в зал важкої атлетики, де відбувалось силове тренування по колу, яке тривало годину, а інколи і довше. Це борцівське тренування по колу в наш час звикли називати словом «кросфіт», який став, як на мене, доволі цікавим та потужним самостійним видом спорту. Дуже цікавим був і так званий відпочинок між вправами. Усі брали в руки гирю. Комусь діставалось на 24, комусь на 32 кілограма. І починався, як любив висловлюватись сам Євтушов, активний відпочинок. Він засікав зазвичай хвилину часу, інколи 2, впродовж яких всі повинні були, стоячи на ногах, крутити гирю навколо своєї голови, і так повторювалось приблизно 4 рази. Після чого усі відпочивальники приступали до головного тренування. Михайло Федорович любив повторяти під час цього: «Просто стоїмо, крутимо гирю і відпочиваємо, більше нічого робити не потрібно». Тренер жив своєю улюбленою справою і намагався максимально навантажити своїх учнів на кожному тренуванні, стоячи в кожного над головою, рахуючи підходи та даючи коментарі, прикрашаючи їх різними жартами чи лайкою залежно від свого настрою. Така пильна увага ще більше виснажувала спортсменів. І нам тоді часто здавалось, що тренер забагато від нас вимагає. Ми часто сердились на нього через це. Знали би ми тоді, що через багато років люди за таке ще й платитимуть чималі гроші, а в нас це було абсолютно безкоштовно. Як любили казати в «Динамо» – на шару, тобто на халяву. З цим була пов'язана ще одна приказка Євтушова. Він часто запитував когось з новачків, а жарти над новачками були справою звичною, щоб той сказав йому, який об'єм шара. І без цього розгублений новачок зовсім не розумів, що відбувається,
і для чого на тренуванні з боротьби питають геометричну формулу, паралельно намагався її пригадати, впадаючи в ступор. Якраз саме цього і чекав досвідчений тренер, примовляючи: «Запам'ятай на все життя! Шара об'єму немає!» Скільки разів у житті мені доводилося стикатись з людьми, які жили цілковито за цією формулою. Важко пригадати, але кожного разу я завжди з усмішкою згадую ці слова. В молодості Михайло Федорович любив застосовувати свій унікальний метод покарання для порушників спортивного режиму. А виглядало це так. Тренер ставав у пару і починав тренуватись з тим, кого хотів покарати. Вам це може здатися дивним, ну що тут такого, здавалось би на перший погляд. Але не все так просто. Я застав часи, коли у віці понад 60 років Євтушов штовхав однією рукою гирю 32 кілограми, а також віджимався з нею на брусах, прив'язуючи її за пояс кімоно. А про його фізичну міць у молодому віці я чув дуже багато історій від старших учнів, і вони, м'яко кажучи, вражають. Чого лише варта оповідь про те, як він заради жарту любив хреститись 32-кілограмовою гирею, тримаючи її однією рукою за рукоятку так, що гиря перебувала у вертикальному положенні, або у віці понад 45 років лазив по канату на одних лише руках по кілька разів поспіль, не стаючи на землю. Все з тим же знаряддям – 32-кілограмовою гирею на поясі. Любов до цього воістину борцівського снаряду він прищеплював нам щодня, а інколи і по декілька разів на день, даючи вправи з нашою улюбленою 32-кою. Результатом цієї вправи за умови регулярного та сумлінного її виконання були витривалість та неабияка фізична сила, саме така, яка потрібна у боротьбі. Досвідчене око тренера відразу помічало будь-які спроби ухилитися від заданої програми тренувань. І він періодично повторював, що лінивого не замучиш, але частіше у бік спортсмена, який несумлінно виконував вправи, намагався халтурити, лунала відбірна триповерхова мотивуюча лайка. Слова в переплетінні різноманітних лайливих зворотів були підібрані так хитромудро, що давали спортсмену імпульс тренуватись з повною самовіддачею. Привчаючи своїх учнів бути стійкими та витривалими в подоланні перешкод на килимі і, зрештою, в житті, Михайло Федорович проявляв одну дуже цікаву особливість. Якщо він бачив в людині талант, він вірив в свого учня навіть тоді, коли цей учень зневірювався в собі через якісь життєві обставини чи невдачі. Євтушов продовжував штовхати його вперед своїми словами та діями, змушував іти далі, незважаючи ні на що. І в нього це виходило дуже природно та сильно з однієї простої причини. Він сам по житті був бійцем зі сталевим характером та волею. Він насамперед не давав ніколи розслабитись самому собі, а тоді вже і своїм учням. Таке відчувається на рівні інстинктів. У зграї має бути сильний вожак. І тренер був таким для своїх учнів у дикому середовищі спортивних джунглів, де в прямому сенсі виживали лише найсильніші. Вміння відстоювати інтереси своїх учнів у ключових моментах їхньої спортивної кар'єри, лобіювати та просувати їх і їхні інтереси, стало одним зі стрижневих факторів, які дали змогу Євтушову стати, без перебільшення, легендою української боротьби та залишити по собі велетенський тренерський спадок у вигляді сотень своїх спортсменів та їхніх чималих здобутків на національній і світовій аренах. Частина перша. Спортивні титани минулого. Згадуючи старий динамівський зал, перше, що спадає на гадку, це його по-домашньому затишна,
але водночас робоча атмосфера. Незважаючи на всю його недосконалість та інші недоліки, дуже багато спортсменів, дотичних до нього, досі чомусь згадують цей зал як найкращий зі всіх, у яких їм доводилося коли-небудь бути. За логікою, це неправильно, бо навіть у ті часи були зали значно сучасніші та комфортніші, не кажучи вже про часи теперішні. Але ж не в цьому річ. Радше причина криється в двох головних моментах. Для багатьох спортсменів старий зал асоціюється з роками їхньої юності, що вже навіює теплі ностальгійні емоції, але цей фактор не є головним. Наприклад, якщо взяти два яблука, одне з яких має ідеальну форму, без жодних зовнішніх дефектів, натерте воском та вирощене в штучних умовах з додаванням шкідливих речовин для кращого росту та зовнішнього вигляду, а друге – дещо неприглядного вигляду, кострубате, майже неблискуче та інколи навіть з хробаком, але вирощене з любов'ю у власному саду, між ними буде істотна різниця. Перше – зазвичай без запаху та смаку, неначе пластиковий муляж. Натомість друге має натуральний яблучний запах і чудовий смак. Точнісінько так і старий зал, наповнений енергетикою людей, для яких спорт був не просто способом заробляння на клієнтах чи черговим одноманітним селфі обов'язково в брендовому спортивному одязі. Для них спорт був життям. Такі емоції неможливо підробити, незважаючи на всі мінуси, притаманні тому часу. Зрештою, кожен час має свої мінуси. Ці тренери жили спортом кожну секунду свого життя і передавали цю любов різним поколінням своїх учнів. Тенденції теперішнього суспільства, навпаки, ведуть до лише споживацьких стосунків між людьми. Інколи скидається на те, що головною метою життя багатьох сучасних людей є спожити якнайбільше всього, пропускаючи товари та послуги через свій бездонний споживацький шлунок. Деякі з них, якби могли проковтнути і перетравити цим шлунком цілу планету, зробили б це, не задумуючись про наслідки ні на мить. Але, на щастя, це неможливо. Тому ми просто спостерігаємо так звану гонку озброєнь новими гаджетами та пустими селфі, зробленими в місцях, які, на думку споживачів, є ознакою омріяного статусу та успішності. Зал на Єфремова мав душу, а його герої мали мету – вписати своє ім'я золотими літерами в історію спорту. Деяким з них це вдалося. І зараз, багато років по тому, пам'ять про їхній спортивний подвиг живе в серцях і головах деяких сучасних спортсменів, які намагаються їх наслідувати. За роки існування цієї споруди в ній самовіддано працювали висококласні тренери, кожен з яких долучився до історії динамівської кузні чемпіонів. Але, думаю, більшість спортсменів погодяться зі мною, що серед них усіх окремо можна виділити трійку видатних тренерів, кожного з яких вважають легендарним у його виді спорту як у Львові, так і в багатьох інших містах і країнах. Ця невеличка історична довідка потрапила в цю розповідь з однією важливою метою – дати читачу змогу зрозуміти рівень та масштаб діяльності тих років у цьому невеличкому старому залі, переобладнаному з конюшні, без жодних крутих тренажерів, сертифікованих дієтологів, крутих психологів, фітнес-експертів та їм подібних. У залі працювали директор, тренери, спортсмени, лікар, чергова та прибиральниця. Інших посад передбачено не було. Отож, згадуючи трійку видатних тренерів, хочу розпочати з Комишова Миколи Дмитровича. Або ж, як його ще називали, Папа. Микола Дмитрович першим з усіх тренерів усіх видів спорту в Україні
отримав звання заслуженого тренера. Згодом він став заслуженим тренером СРСР та України з важкої атлетики, суддя міжнародної категорії, майстер спорту, ветеран Другої світової війни, який підготував 120 майстрів спорту. Серед них був чемпіон світу, дворазовий чемпіон Європи Владислав Крещишин. Сам же Микола Дмитрович, як спортсмен, ставав бронзовим призером чемпіонату СРСР у 1952 році. Тричі. А саме у 1950, 1952 та 1953 роках ставав чемпіоном України та багато разів був призером чемпіонату України. Завоював срібло 1954 та 1956 року, бронзу 1948, 1949, 1955 та 1957 років. Встановив чимало рекордів України. Водночас йому вдавалось перебувати в чудовій фізичній формі, будучи вже немолодим. Можливо, саме тому в новому залі «Динамо» досі висить його фотографія з написом «Вічно молодий папа». Другий зі списку, але не за досягненнями, оскільки неможливо і не варто порівнювати видатних людей такої величини, бо на них треба і можна лише рівнятись та шанувати ту роботу, яку вони провели за свого життя. Це тренер з вільної боротьби Олег Павлович Сазонов. Він підготував понад 150 майстрів спорту. Серед них 7 майстрів спорту міжнародного класу та 1 заслужений майстер спорту. Олег Павлович був заслуженим тренером України, майстром спорту СРСР та суддею міжнародної категорії. Характер мав спокійний, був тихий та інтелігентний, завжди малослівний і стриманий, з хорошим почуттям гумору. Цікавим є те, що серед його вихованців були як хлопці, так і дівчата, яких він робив борчинями світового рівня, отримавши за це тричі поспіль, а саме в 2009, 2010 та 2011 роках звання найкращого тренера України із жіночої боротьби. 5 його учнів також стали заслуженими тренерами України, гідно продовживши справу свого наставника. Зовсім протилежний, вибуховий та жорсткий характер мав останній з видатної тренерської трійки, майстер спорту СРСР, заслужений тренер України та СРСР з дзюдо та самбо, суддя міжнародної категорії Михайло Федорович Євтушов. Будучи одним із засновників школи дзюдо та самбо в Україні, підготував 154 майстри спорту, серед яких 3 чемпіони світу з боротьби самбо. Один з них, Михайло Юнак, був дворазовим чемпіоном світу, а Джалдейбек Каніров, якого товариші по спорту кликали Джоні, був чемпіоном світу серед молоді. Також серед його учнів був чемпіон молодіжної першості Європи із дзюдо Олександр Литвиненко, який мав просто фантастичні фізичні дані. Його зріст перевершував 2 метри, а вага коливалась між 150 і 170 кілограмами. Також брав участь у підготовці бронзового призера чемпіонату Європи, майстра спорту міжнародного класу з дзюдо Рамаза Чочишвілі, чий батько Шота Чочишвілі був олімпійським чемпіоном з дзюдо. Що стосується чемпіонів та призерів СРСР та України, то їх було дуже багато. Роботі в «Динамо» він, без перебільшення, присвятив усе своє життя, адже пропрацював там з 1959 по 2007 рік. За свою тренерську кар'єру впродовж багатьох років працював старшим тренером Української ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», а потім був призначений і старшим тренером Центральної ради
ФСТ «Динамо» СРСР. Був також старшим тренером збірної команди України з боротьби дзюдо. В наш час мало хто пам'ятає, але з самого початку у львівському «Динамо» секції вільної боротьби та самбо очолювали інші тренери. Вільну боротьбу викладав Олександр Афанасійович Столяров, а тренування зі самбо проводив Йосип Ройтман. І саме Столяров був тренером Михайла Євтушова, Олега Сазонова та першим тренером братів Михайла та Романа Юнаків. Пізніше, після смерті Столярова та переходу Ройтмана в інше спортивне товариство, тогочасне керівництво «Динамо» прийняло рішення призначити зовсім ще молодих Сазонова та Євтушова тренерами з вільної боротьби та самбо. Так, основою тогочасної секції самбо стали майстри спорту, борці вільного стилю, які і почали здобувати перші великі перемоги в новому для себе виді боротьби. Згодом Йосип Ройтман емігрував до Ізраїлю, де став засновником самбо, продовживши свою тренерську діяльність там. Найважливіше завдання тренера – виховати не лише спортсмена, а й людину. Не одне покоління молодих спортсменів виросли в кузні чемпіонів серед цих видатних постатей, щодня маючи змогу спостерігати за ними та, що найголовніше, вчитись у них та переймати їхній спортивний і життєвий досвід. Жорстка дисципліна, повага до старших, вміння долати труднощі – це те, чого навчав цей зал. Можливо, хтось скаже, що не було в цьому місці нічого особливого і нічого такого він не навчав, але більшість учнів цього залу пам'ятатимуть і згадуватимуть його решту свого життя саме як місце, де пройшли їхні найкращі роки. Частина 2. У нас є все. Наша країна – багата природними ресурсами держава. Об'їхавши свого часу майже кожен її куточок, я зрозумів одну просту річ, яка стала для мене доволі прикрим відкриттям. Маємо фантастичні природні ландшафти, величезну історичну і культурну спадщину, представлену не лише різноманіттям старовинних виробів далекого минулого, архітектуру та творчість у всіх можливих її проявах, а також видатних людей з неординарною життєвою історією. І дуже часто банально не вміємо і не хочемо пишатись цим незрівнянним надбанням. Але кожен з нас хоча б раз у житті зіштовхується з насправді великими людьми, часто навіть не усвідомлюючи цього, або усвідомлюючи занадто пізно. Здобувши власний досвід, оглядаючись у минуле, ми раптом відкриваємо для себе масштаб таких особистостей і їхній непростий шлях, який їм вдалося гідно здолати. Західна культура дуже добре опанувала мистецтво піару та популяризації усього свого, що може викликати хоча б якийсь інтерес у широкого загалу. Питання зйомки фільмів та написання книжок, які розповідають історії видатних людей, виведене в буквальному сенсі на конвеєр. І це насправді дуже правильно. Людство повинно знати своїх героїв, а історії, написані шляхом неймовірних зусиль у поєднанні з талантом, шаленою витримкою та вмінням зібратись і продовжити свій нелегкий шлях після невдачі, не повинні забуватись. Навпаки, вони можуть і повинні ставати прикладом та джерелом натхнення для нових і нових самородків, які зазвичай навіть не підозрюють про свої приховані можливості. Частенько такі таланти виростають у різних несподіваних місцях, далеко від великих міст з їхньою метушнею та швидким темпом життя. Ця історія бере свій початок з маленького села під назвою Обидів, яке розташоване у Кам'янко-Бузькому районі Львівської області. Його населення заледве перевищує 200 осіб, і саме в цьому середовищі
12 серпня 1952 року народився головний герой цього роману, який, безперечно, став одним з найкращих борців в історії такого виду спорту, як самбо. Абревіатура самбо утворена від словосполучення «самооборона без зброї». Це один з найпопулярніших видів єдиноборств, який виник у СРСР та поширився в цілому світі. Цікавим є той факт, що українці здійснили великий внесок у формування та становлення цього виду спорту в такому вигляді, в якому його звикли бачити зараз. А саме Василь Сергійович Плисак, який був родоначальником дзюдо в Російській імперії, а згодом став засновником самбо. Був третім в історії іноземцем, який отримав другий дан – чорний пояс, із дзюдо в головній школі Японії – Кодокан Дзігаро Кано. Але згодом російські історики змінили деякі факти на власний розсуд, записавши його Василієм Ощепковим. Хоча насправді його рідний батько Сергій Захарович Плисак був засланий на каторгу з Київської губернії, а прізвище Ощепкова мала його мати Марія. Поєднуючи в собі різноманітну кидкову та ударну техніку, а також ефективні больові та удушаючі прийоми, сучасне самбо поділяється на два розділи – спортивний з борцівськими елементами і бойовий, який поєднує як борцівську, так і ударну техніки, що робить цей вид спорту максимально ефективним в умовах реального життя. Саме тому самбо і в наш час активно культивується серед військовослужбовців та представників різних силових відомств. Цей вид спорту виник у 1920-1930-х роках, а в Україні самбо вперше почали культивувати в 1934 році в Харківському інституті фізичної культури на кафедрі захисту і нападу. За своєю суттю самбо являється поєднанням багатьох єдиноборств і має багато спільного з іншим видом боротьби дзюдо. Формування цього виду спорту відбувалось дещо раніше, а саме в 1880-х роках в Японії. Радше через велику кількість подібних технічних елементів, а також схожість правил проведення змагань та оцінювання атакувальних дій, дуже часто в спортивних секціях СРСР культивувались одразу ці два види спорту, вихідці з яких виступали на змаганнях різного рівня, як з дзюдо, так і самбо, а доволі часто навіть із вільної та класичної боротьби. Тогочасні тренери не питали своїх спортсменів, чи хочуть вони брати участь одразу у кількох видах спорту, а просто заявляли на змагання, ставлячи їх перед фактом. З одного боку, це дуже добре, тому що спортсмен не має змогу на практиці відчути різні нюанси боротьби як такої, які яскравіше проявляються в тому чи іншому її підвиді. З іншого, існує думка, що не потрібно розпорошувати зусилля, а концентрувати їх лише на одній дисципліні. Напевно, обидва ці варіанти мають право бути, а також кожен з них має свої переваги та недоліки. В тодішні часи було саме так, що спортсмен боровся скрізь де міг, і тому дуже часто деякі з них отримували почесне звання майстра спорту одразу з кількох видів боротьби. Зараз це теж практикується, але вже в значно меншій кількості спортивних секцій. Повертаючись до невеличкого селища Обидів з його простими, але мальовничими та такими звичними для ока кожного українця спокійними краєвидами, варто згадати єдину архітектурну пам'ятку, яка тут знаходиться і дотепер. Збудована в 1882 році поляками, невеличка дерев'яна церква має свою надто цікаву історію. У радянський час, будучи римо-католицькою каплицею, вона, як і багато інших церков, використовувалась не за призначенням.
В її стінах упродовж тривалого часу зберігали льняну полову. Але, на щастя, в ці непрості часи невеличкій і охайній будівлі, яка ідеально поєднується з місцевими краєвидами, вдалося вціліти. В 1990 році її передали греко-католикам, які реставрували та 14 серпня того ж року освятили храм, який виконує свою пряму функцію і в наш час. Саме неподалік цієї церкви в теплу пору року любили збиратись і грати в футбол хлопці різного віку, які проживали в цьому селі, та приїздили на канікули до дідусів та бабусь. Незважаючи на невеличку кількість населення, компанія збиралась численна. Майже в кожній хаті було по двоє-троє, а інколи і більше дітей. Скласти дві команди і знайти м'яч не було великою проблемою. Цей сонячний літній день не став винятком. Хлопці, які вже другу годину ганяли м'яча по футбольному полю, не могли визначити переможців. Рахунок був рівний. Кожна зі сторін забила у ворота суперників по 3 голи. Жодна з команд не хотіла поступатись, тому матч продовжили до забитого голу в чиїсь ворота. Спека, втома гравців, які грали, ясна річ, без замін увесь час, та різноманітні нерівності на полі давалися в знаки. Усі небезпеки, які періодично виникали, завершувались прикрими помилками або підступними відскоками м'яча в інший бік, що одразу ж спричиняло зрив чергової перспективної атаки. Під час кожного футбольного матчу, спостерігаючи за ним збоку, з легкістю можна було визначити ключових гравців, які ведуть гру своїх команд. А інколи можна розгледіти явного лідера, того гравця, гра якого є на порядок кращою за всіх гравців на полі. У цьому матчі був такий гравець. Невисокий на зріст, худорлявий хлопчина з русявим і ледь хвилястим волоссям, який, забивши за свою команду усі 3 попередні голи, з неабияким завзяттям намагався здобути перемогу. Незважаючи на сильну втому, бажання перемогти цьому хлопчині зовсім не бракувало. Він встигав створювати небезпечні моменти попереду і у разі втрати м'яча та перехоплення його суперниками швидко повертався в захист, надійно граючи на своїй позиції. «Міша! Міша! Дай сюди!» – кричав трохи старший і вищий хлопець своєму товаришеві під час чергової атаки. Але Міша його не почув і, намагаючись обіграти 2 суперників, втратив м'яча на середині поля. «Ай!» – викрикнув він і одразу ж під крики своїх товаришів кинувся наздоганяти гравця, який забрав м'яч, і швидко його наздогнав, нав'язавши йому жорстку боротьбу. «Ага, спробуй забери!» – викрикував хлопчина, прикриваючи корпусом спортивний снаряд, але вже через мить він втратив його. «Як?» – здивовано викрикнув він, зупинившись на кілька секунд, чого Михайлові було досить, щоб розпочати контратаку. Він пробіг добру четвертину поля вздовж правого флангу, обігравши на ходу 2 суперників різними фінтами, які він помітив по телевізору в матчі київського «Динамо», а потім старанно відпрацював до автоматизму в своєму дворі. Після цього зупинився, шукаючи поглядом інших гравців своєї команди на полі. «Міша, дай пас!» – прокричав один з них зовсім поруч. «На!» Сильним, але чітким пасом він перевів гру до свого товариша, а сам у цю мить швидко рвонув до воріт суперника, намагаючись розіграти класичну стінку, і в нього все вийшло. Замкнувши сильним ударом у верхній кут воріт передачу товариша, Міша забив переможний гол у цьому матчі. Відбігши всією командою трохи убік, хлопці з притаманною лише дітям щирістю святкували свою сьогоднішню перемогу. На вулиці царювало літо,
Стояла хороша тепла погода. До школи найближчим часом не потрібно було йти. Загалом у їхньому житті тривало щасливе, хоч і дуже коротке дитинство. «Нічого, святкуйте!» – злісно вигукували хлопці з іншої команди. «Ось побачите, що завтра ми вас легко обіграємо!» – викрикнув один з хлопчаків, майже впритул підбігши до Михайла. «З чого ти це взяв?» Спокійно, але доволі жорстко відповів йому Міша. «Вам сьогодні просто пощастило!» – наполягав на своєму хлопчина. «А завтра ми виграємо у вас!» «Мріяти я тобі заборонити не можу!» З усмішкою відповів автор переможного голу, який знав, що їхня команда була сильнішою, і вони чи не завжди перемагають. «Ми сьогодні просто змучені були!» – тягнув своє хлопець. «Ми перед вами ще один матч грали, в якому перемогли. В нас просто вже сил не було на вас, зрозумів?» Вистрілюючи наче з кулемета слова, швидко говорив він. Михайло залишався спокійним і легко, короткими, чіткими фразами відбивав усі словесні атаки, чим ще більше дратував свого опонента. Будучи з раннього дитинства врівноваженим, він з-поміж інших дітей вирізнявся якоюсь зрілою виваженістю. Інколи здавалося, що він хоч і виглядає дитиною, але мислить як дорослий. Дорога додому пролягала по не надто широкій стежині, яка вела через просторе зелене поле, краї якого простягались на багато кілометрів у всі сторони, подекуди впираючись в ліс. Михайло йшов з м'ячем у руках, здіймаючи хмару пилюки. Інколи це відбувалося випадково, а частіше просто заради розваги. Діти вони такі, вміють знаходити радість у найпростіших речах, і навіть у таких, які дорослу людину будуть просто-напросто дратувати. Настрій у нього був чудовий. Сьогодні він переміг, а перемагати він дуже любив, рівно настільки, наскільки не любив програвати. Виснажлива спека того дня стрімко наближала логічну розв'язку. Враз небо затягнуло чорними низькими хмарами. Закривши собою сонце, вони кинули на землю велетенську тінь, яка відразу поглинула все село. Здавалося, настав уже вечір. Михайло знав, що часу у нього обмаль, тому вирішив решту шляху до свого дому пробігти, щоб встигнути до дощу і не змокнути. Долаючи зустрічні пориви вітру, він чимдуж мчав додому, залишаючи за собою хмару пилюки та обминаючи калюжі від попереднього дощу. На літній кухні, посеред кухонного інвентарю, поралася жінка старшого віку. Вона готувала їжу для свого онука, який десь мав би вже повернутися додому, як завжди змучений і дуже голодний. На ділянці перед хатою росли високі горіхи по сусідству з величезною яблунею зі звислими соковитими плодами. За хатою густо зародили маленькі солодкі груші, які дуже любив Михайло. «Я тут!» – пролунав дзвінкий дитячий голос неподалік. «Де тут?» Вийшовши на поріг, жінка почала поглядом шукати свого онука, який за мить з'явився біля криниці, важко дихаючи та набираючи відро свіжої прохолодної води. «Де ти був цілісінький день?» – запитала вона. «Грав з хлопцями в футбол», – задоволено відповів хлопчина. «Добре, хоч під дощ не потрапив, а то змок би до нитки». «Не потрапив би», – впевнено відповів хлопець. «Звідки знаєш?» – перепитала його бабуся. «Я дуже швидко біг, а тут недалеко було, тому знав». «Після футболу ще й швидко біг?» – запитала здивовано бабця. «Так, а що тут такого?» «Ой, Михайлику, ти, напевно, хочеш стати спортсменом, коли виростеш?» Зі щирою цікавістю запитала вона. «Бігати цілий день по полю, а потім ще й прибігти додому?»
Не знаю, бабцю, в футбол я грати люблю. Хто переміг сьогодні? Перебила його бабця. Ми! Радісно вигукнув Михайло і відразу продовжив. Я забив за свою команду усі 4 голи. Радість хлопця аж розпирала. Ти завжди забиваєш більше всіх. Ти молодець, похвалила внука бабуся, яка завжди щиро пишалася ним. За вікном шумів рясний дощ, що супроводжувався сильними та різкими, наче постріли, поривами вітру. Десь неподалік об щось тверде ритмічно стукав шматок бляхи, а стрімкі потоки води вимивали на подвір'ї цікавий візерунок, розтікаючись у різні боки в абсолютно хаотичному порядку. Михайлові подобалося спостерігати за дощем, і цього разу він, стоячи на порозі літньої кухні, простягав руки на вулицю, намагаючись упіймати теплі краплини літньої зливи. Хоча він дуже хотів їсти, а за столом вже чекав запашний бабусин борщ зі сметаною та свіжою домашньою зеленню, він ніяк не міг відірватися від цього заняття. Було щось заворожливе у розбурханій стихії, яка панувала навколо, і Михайло всім своїм нутром відчував її силу. «Чому ти не їси, Михайле? Вистигне все!» Як би не старалася бабця Ганна, вона не могла злісно сварити свого внука. Надто любила його. «Вже йду!» – спокійно відповів він. «Давно пора!» – задоволено промимрила бабця. Хлопчик сів за стіл і взявся за смачний бабусин борщ, смак якого, як і літні дощі в своєму рідному селі на Львівщині, він буде часто згадувати багато років потому. Частина 3. Динамо. Минали роки, Михайло дорослішав, і його схильність до спорту проявлялась дедалі яскравіше. Спортивні вправи та ігри давались йому дуже легко, він був кращим майже у всіх спортивних дисциплінах. Його батьки були будівельниками і невдовзі переїхали до Львова на вулицю Джохара Дудаєва, яка в ті часи називалась вулиця Лермонтова. Зовсім невеличка, протяжністю всього 220 метрів, вона розташована у центральному Галицькому районі Львова, з'єднуючи проспект Шевченка та вулицю Стефаника. По всій її довжині, зрештою, як і у всій центральній історичній частині міста, компактно розмістились красиві невеличкі будинки, які увібрали в себе архітектурні стилі різних часів, а також дух епох, які вони встигли побачити впродовж декількох століть свого існування. Зовсім неподалік, на такій же схожій центральній вулиці, розташовувалась школа, яку відвідував Михайло, і секцію футболу теж. Тренуватись він любив, і робив це з великою наполегливістю та ентузіазмом, не пропускаючи жодного тренування. Але пізніше звичайні життєві обставини, а саме переїзд в інший район міста, змінили все його подальше життя. Нове помешкання на вулиці Гайдара, тепер академіка Лазаренка, що неподалік Державної податкової інспекції по вулиці Стрийській. Разом з переїздом в інший район довелося змінити школу. Новою для нього стала середня школа номер 27, розташована неподалік Академії мистецтв за адресою Іларіона Свинціцького, 15. Залишившись без занять спортом, Михайло довгий час ходив засмучений та без настрою. Не маючи бажання ходити в школу та робити домашнє завдання, всі його дії не були позначені тією позитивною енергією, яка переповнювала його зазвичай. Він робив усе просто за звичкою, і тому, що так було треба, а не тому, що йому цього хотілося. Після уроків він любив гуляти містом разом з кількома однокласниками, досліджуючи цікаві вулички та розглядаючи оригінальні стародавні будинки, яких у Львові дуже багато.
Батьки поверталися з роботи пізно, тому часу на прогулянки було багато. Навчання відійшло на другий план. Йому хотілося багато рухатися, роздивлятися місто. Зайва енергія, яка вивільнилась із-за відсутності тренувань, заважала йому концентруватись, щоразу спонукаючи кудись іти. Так тривало впродовж кількох місяців, доки якось він разом з друзями не зайшов далеко від свого дому. Вулички в цьому районі міста були дещо іншими, хоча і багато в чому схожими. Тут росло багато дерев, які створювали затишну, комфортну тінь, прикриваючи своїми пишними кронами розкішні приватні будинки, багато з яких були споруджені ще в 19 столітті. Кожен з цих особняків, в яких жили заможні та впливові люди, військові генерали, професори та чиновники високого рангу, відрізнявся один від одного своїм унікальним стилем. А серединою цієї не надто широкої зеленої вулиці пролягала трамвайна колія, по якій курсував трамвай, дуже влучно доповнюючи атмосферу цього району. «Сюди!» Махнувши рукою своїм товаришам, Михайло вказав їм у бік невеличкого провулка, який з'єднував дві вулиці між собою. «А там що?» – весело поцікавився один з товаришів. «Я не знаю», – відповів Михайло і додав. «Пішли глянемо». «Пішли!» – в один голос підтримали його друзі. Спускаючись по розміщеній під кутом дорозі з наплічниками, хлопці швидко збігли бетонними сходами вниз і, пробігши ще кілька метрів, опинилися посередині невеличкого перехрестя, яке за своєю формою нагадувало літеру «Т». «Куди далі підемо?» – переглянулися між собою. «Можемо прямо», – вказавши напрямок руху, запропонував Михайло. І, не встигнувши ступити й кроку, передумав. Його зупинив дивний звук. «Що це за звук? Чуєте?» – запитав він товаришів, які зупинилися і мовчки вслуховувались у навколишній простір. «Чуєте?» – вигукнув один з його товаришів. «Звук доноситься з цього будинку». Звук, який доносився від невеличкої, продовгуватої, одноповерхової будівлі, яка стояла поруч, повторювався періодично та віддалено нагадував гуркіт важкої техніки, а інколи грім, чим одразу привернув увагу дітей, які підійшли до цієї будівлі впритул. На її фасаді, на білій дерев'яній дошці, розміром приблизно 1,5 на 2 метри, красувався логотип спортивного товариства «Динамо» у вигляді прописаної блакитною фарбою великої букви «Д». Підійшовши до подвійних вікон з широкими підвіконниками, розділених на безліч невеличких квадратних секцій, вони почали зазирати всередину. Спочатку їм було важко зрозуміти, що саме там відбувається, але вивіска свідчила, що там проходить тренування. Багато хлопців, одягнені в борцівські куртки білого кольору, а також у спеціальні штани чи звичайні шорти, виконували різноманітні кидки. Робили вони це з такою вправністю та швидкістю, що відразу зрозуміти, як робити цей кидок було важко. Суворий, молодий, широкоплечий тренер середнього зросту, який стояв спиною до вікна, голосно давав команди, які його підопічні миттєво виконували. «А зараз кожен робить по 50 кидків на швидкість!» Повертаючи головою з одного боку в інший, командував тренер. «Міняємось самостійно! Почали!» Після цієї команди звук від падіння людей на борцівський килим почав доноситись на вулицю іще з більшою силою та інтенсивністю. Від цього видовища Михайлові перехопило подих. Спортсмени, спритні й сильні, які без жодних вагань синхронно виконували усі команди тренера, в його очах виглядали справжніми бойовими машинами, і в цю мить він раптово захотів бути схожим на них,
стати частиною того, що відбувалося там за вікном, у середині спортивного залу. Він стояв, затамувавши подих декілька хвилин, аж поки не відчув, як хтось смикає його за рукав. «Міша, пішли! Нам уже час повертатись додому!» – промовляв його товариш, на якого побачене через вікно спортивного комплексу не справило жодного враження. «Ти бачив, як вони там?» – запитав у нього Михайло, якого по-справжньому вразили борцівські тренування. «Ну і що там такого?» – здивувався його шкільний товариш Андрій, доки інші хлопці Петро та Володя жваво обговорювали останні шкільні новини. «А ти не бачиш, що?» – обурився Михайло. «Подивись, як вони швидко кидають один одного, яка в них має бути для цього сила та спритність. Ти можеш собі це уявити?» «Для чого мені це уявляти?» – щиро здивувався Андрій. «І взагалі, я не розумію, для чого кидати один одного на підлогу. Це ж, напевно, дуже боляче», – продовжив він. «Ну а ви бачили?» Михайло звернувся до решти своїх товаришів, які стояли осторонь, шукаючи в них підтримки, але вони, не відповівши, лише махнули рукою. Тоді Михайло вперше в житті зрозумів, що далеко не всі люди, які його зараз оточують, є тими людьми, з якими він йтиме разом нога в ногу по життю. Що не всі вони розділяють його інтереси, і не всі вони хочуть і будуть підтримувати його в тому, чого він палко прагне зараз і буде прагнути в майбутньому. Це не було чітке усвідомлення дорослої людини, а радше відчуття чи навіть якась інтуїтивна здогадка, яка з'явилась в його дитячій свідомості, але спонукала його надалі робити правильні висновки та діяти відповідно до них. Наступного дня, прийшовши до школи, він прийняв для себе рішення, що одразу ж після уроків піде один під вікна спорткомплексу і довго стоятиме, спостерігаючи за тренуванням. Для чого йому це було робити, він пояснити не міг. Але дуже сильно хотілося знову побачити, як проходить тренування в борців. Уроки тяглися цього дня нестерпно довго, і Михайло відверто нудився на них, підпираючи голову то однією, то другою рукою, за що отримував словесні зауваження від учителів, до чого, відверто кажучи, того дня йому було байдуже. Насилу дочекавшись завершення навчального дня, не сказавши своїм товаришам ні слова, Михайло швидко зібрав свої підручники та зошити, закрив ковпачком чорнильну ручку і кинув її разом з невеличким сірим пеналом у наплічник. Дорога до залу від його школи була неблизькою. Швидким кроком він ішов 30 хвилин. Вирішивши не користуватись громадським транспортом, він весело прямував вулицями міста і за звичкою розглядав старенькі будинки навколо. Повз нього періодично з гуркотом, який було чути за багато десятків метрів, проїжджали трамваї різних маршрутів, вщент набиті пасажирами із втомленими та заклопотаними обличчями. На вулиці красувалась пізня осінь. Погода була сонячною і теплою, як для цієї пори року. Йому залишилось пройти ще зовсім трішки, і ось невеличка будівля вже виднілася зовсім поруч, і він, пришвидшивши крок, наскільки це було можливо, попростував одразу до вікна. Почала різати вухо тиша, яка панувала на вулиці. Не було чутно тих самих звуків, які привернули його увагу до цього місця вчора. Михайло підійшов до вікна, почав вдивлятися всередину і розчарований відійшов від нього на кілька метрів. В залі нікого не було. Покрутившись кілька хвилин, він подумав, що прийшов сьогодні надто рано і вирішив зачекати. Допитливість змусила його знову підійти до вікна, ставши ногами на невеличкий шматок бетонної плити, яка лежала під вікном, і, тримаючись обома руками за віконну раму, він намагався підтягнутися якнайвище в надії розгледіти якісь нові деталі приміщення, яких він не побачив вчора. «Ей, малий!
Якого ти там виліз? Пролунав голос десь зовсім близько. Михайло злякався і ледве не впав з вікна. Давай злазь, я до тебе звертаюся. Михайло ще не бачив, хто саме до нього говорить, але, судячи з інтонації, розумів, що це хтось старший за нього. Він зістрибнув з вікна і повернувся в той бік, звідки лунав голос. До нього швидко наближалися троє старших хлопців з перекинутими через плече спортивними сумками. Усі вони були широкоплечі, їхня будова вказувала на те, що спортом вони займаються вже тривалий час. Рельєф на їхніх руках і ногах промальовувався навіть крізь одяг, а жорсткий погляд кожного давав зрозуміти, що жартувати з ними не варто. «Що ти забув на нашому вікні?» Одразу в лоб запитав Михайла один з них, одного погляду на якого було достатньо, щоб зрозуміти, що він цій компанії головний. «Я просто хотів подивитись», – відповів Михайло, намагаючись не виглядати розгубленим. «А чого ти там не бачив?» Підійшовши впритул, запитав головний, доки товариші обступали малого зі всіх боків. «Я хотів глянути, як там тренуються». Михайло розумів, що вигадувати щось не було змісту, бо ці здоровані із суворими очима, зрозумівши, що їх обманюють, не подарували б йому цього точно. «Вчора випадково побачив, мені дуже сподобалось, хотів подивитися ще», – тихо сказав він. «Сподобалось йому. Ну і що тепер?» Не договоривши фразу до кінця, темноволосий хлопчина пильно вивчав Михайла. «Нічого». Відчуваючи, що перевага явно не на його боці, тихо відповів Михайло. «А як можна потрапити до вас на тренування?» Раптово запитав він. Деякий час хлопці, переглядаючись між собою, сміялись і кидали жартівливі фрази, даючи зрозуміти Михайлу, що це погана ідея. «Ти думаєш, що це так легко, як виглядає?» – запитав його темноволосий. «Нічого такого я не думаю», – різко відповів Михайло. «І взагалі, я не шукаю легких шляхів». Остання його фраза викликала сміх в трьох спортсменів. «Ну-ну, усі ви так кажете, а потім після першого тренування пропадаєте і більше не повертаєтесь», – вставив фразу інший, зі світлим русявим волоссям, нижчий, але в 1,5 рази ширший за Михайла хлопець. «Якщо прийдеш, ми тебе поламаємо», – сказав третій, теж невисокий і широкий в плечах, і взяв Мішу з такою силою за обидві руки, що він не тільки не міг вирватися з цього захвату, в якусь мить відчув хрусткість своїх передпліч. «Зрозумів мене?» – запитав він. «Я однаково прийду», – тамуючи біль, випалив Михайло, чим здивував трійцю, яка явно не очікувала такої відповіді від худорлявого та молодшого хлопця. «Пусти його, Сергію!» – сказав темноволосий. «Твоє щастя, що тебе ми побачили, а не Федорович. Тоді б ти точно по шиї дістав». «Хто такий Федорович?» – розгублено перепитав Міша. «Ти казав, що хочеш до нас на тренування?» «Хочу, дуже!» Після Михайлових слів всі троє загадково усміхнулись. «Приходь завтра на 6 годину в зал, але без запізнень», – наголосив лідер трійці. «Заодно і дізнаєшся, хто такий Федорович». Після цієї фрази усі троє дружно засміялись, чим викликали неабияку тривогу в Михайла. «Я буду», – впевнено мовив хлопець. «Подивимось, говорити всі вміють», – зверхньо відповіли хлопці і пішли до входу в спортивну споруду. «Буду», – повторив ще раз їм навздогін Михайло, обурений тим, що його слову не вірили і ставились як до пустих балачок. «Завтра побачимо, який ти». Кинувши наостанок цю фразу, хлопці, демонструючи усім своїм виглядом Михайлові
що вони і так витратили на нього забагато свого часу, зайшли всередину будівлі, зачинивши за собою невеличкі дерев'яні двері. Михайло так і залишався стояти на вулиці біля спорткомплексу, уважно роздивляючись невеличкі дерев'яні двері, які відділяли його від чогось нового та незвіданого, чогось такого, що притягувало його з незборимою силою. Всю дорогу до свого дому він боровся з почуттями, які нахлинули і вирували. З одного боку він був засмучений і трохи наляканий теплим прийомом спортсменів. Думка про те, що ж буде з ним на тренуванні, якщо його пообіцяли там поламати, не йшла з його голови. Надто свіжими були відчуття на його передпліччях, оскільки він досі відчував міцний хват сильних пальців. З іншого боку, тепер він просто не міг не прийти, бо ці хлопці сміятимуться з нього і вважатимуть його боягузом. Михайло боягузом ніколи не був. Тому, незважаючи на всі тривожні думки, рішення його було однозначним. Він завтра прийде на тренування. Прокручуючи раз за разом в своїй голові сцени того, як його нещадно кидатимуть об борцівський килим, намагаючись травмувати і зробити якомога боляче, Михайло, вулиця за вуличкою, непомітно наближався до свого дому. Коли зайшов в квартиру, батьків ще не було. Міша зняв свій шкільний ранець і акуратно поставив на стілець біля письмового столу. Потрібно було робити домашнє завдання, але всі його думки були зовсім про інше. Вони линули в завтрашній день, у зал «Динамо». Через якийсь час з роботи повернулися втомлені батьки. Тато Степан, як завжди, запитав сина, чи все в школі гаразд, і чи виконав він домашнє завдання. Михайло відповів, що вже доробляє. Мама, яка за паспортом була Антоніна, але всі звертались до неї Анна, взялася готувати вечерю, яку з нетерпінням очікували батько і син. «Чуєш, тату?» – запитав Михайло, відірвавшись від зошита. «Що?» – спокійно відповів Степан. «Я обрав спорт, яким хочу займатись», – продовжив малий. «На футбол я ходити перестав, але мені сподобався інший вид». «Цікаво, і що?» – серйозно перепитав батько. «Боротьба», – просто відповів Михайло. «Несподіваний вибір. З футболу відразу на боротьбу? Як ти взагалі додумався до цього?» – питав здивований батько в сина. «Я гуляв з друзями і випадково побачив через вікно залу тренування самбістів». Зробивши невеличку паузу, хлопець продовжив. «Мені дуже сподобалось, вони так кидали один одного». В цей час у кімнату зайшла здивована мати хлопчика і почула їхню з батьком розмову. «Боротьба? Самбо?» – обурливо втрутилася вона. «Ти хочеш, щоб тобі там руки повикручували? Чи, може, ще щось гірше?» Вона дивилась на Михайла. «Ходив би собі на футбол. Чим тобі там не подобається?» «Але я хочу...» – почав і знітився від бурхливої маминої реакції Михайло. «Що ти хочеш, щоб тебе там покалічили?» – правила своє. «Я не дам їм цього зробити!» Подивившись прямо в очі матері, із впевненістю дорослої людини відчеканив Михайло. І в цю мить у розмову втрутився батько. «Заспокойтесь обоє!» – спокійно мовив він. «Сину, скажи мені, ти справді хочеш займатися боротьбою?» «Дуже!» – коротко і впевнено відповів Михайло. «Ти розумієш, що це твоє рішення, воно дуже серйозне. Там тебе ніхто гладити по голові не буде», – пояснив батько. «Я все розумію», – наполягав на своєму Михайло, почергово дивлячись в очі то батькові, то мамі. «Зрештою», – після коротких роздумів почав Степан, – «ти вже досяг того віку, коли тобі час учитись робити власний вибір». «Який такий вибір? Він ще малий»,
емоційно втрутилась Анна. Зачекай! Все так же рівним та спокійним тоном сказав батько. Нехай спробує, може якраз це його, а ти так одразу покалічить. Чого б це його мали калічити? Ти бачив тих борців? Не вгавала Анна. Вони здорові, як коні. Нічого, і він таким стане, якщо захоче. Перевівши погляд на сина, Степан завершив. Ми з мамою не заперечуємо. Де, пробуй, тренуйся. Зрештою, піти звідти завжди зможеш. Невимовно радісно було на душі. Михайло був щасливий від того, що зміг переконати своїх батьків, і завтра він піде на своє перше тренування. З іншого боку, він був сповнений тривоги, оскільки дороги назад у нього вже не було. Він знову почав прокручувати в своїй голові картинки, як його болісно кидають об борцівський килим. Намагався собі уявити ступінь болю, викликаного такими жорсткими падіннями, щоразу подумки заспокоюючи себе, адже інші хлопці, які давно займаються самбо, витримали. А значить, він зможе також, він повинен зробити це. Саме з такими думками і настроєм, довго перевертаючись з боку на бік, Михайло врешті зумів заснути. Наступного дня після школи він одразу ж пішов додому. Там його чекала зібрана ще з вечора невеличка спортивна сумка, з якою він раніше ходив на секцію футболу. Звісно ж, борцівської форми він не мав, тому взяв зі собою звичайну футболку, шорти, а також рушник і гумові в'єтнамки. Дорога до залу видалась йому довшою, ніж зазвичай, а ноги від хвилювання були важкими та не хотіли слухатись. Кожен крок давався важко і якось невпевнено, але врешті шлях було подолано. Михайло спочатку відчинив невеличкі металеві двері, які разом з невисоким металевим парканом відгороджували компактне подвір'я залу від решти вулиці. Ступивши кілька кроків усередину невеличкого затишного двору, він опинився якраз перед дерев'яними дверима, у які вчора заходили ті кремезні хлопці. Глибоко вдихнувши, змагаючись сам із собою, Михайло прихилив двері і, подолавши невеличкий тамбур, увійшов до маленької, але затишної кімнати. «Добрий день!» – чемно привітався він з черговою, яка пильно роздивлялася новенького. «Добрий день!» – сухо відповіла вона. «Ти до кого?» «Я на боротьбу!» – спокійно відповів Михайло. «До Євтушова?» – продовжувала допит чергова. «Я не знаю до кого. Я перший раз сьогодні прийшов». Дещо розгубившись від такого детального опитування та пильного погляду старшої жінки, відповів Михайло. «Зрозуміло!» Продовжуючи роздивлятись хлопця, чергова продовжила. «Без тренера в зал не пущу. Чекай його тут. Він скоро буде. От коли він скаже, тоді». «Добре!» – легко погодився з нею Михайло. Двері однієї з роздягалок плавно відчинились, і з неї вигулькнула коротко стрижена голова, яка на короткій товстій шиї майже вросла в могутні м'язисті плечі. Швидким поглядом, оглянувши кімнату, очі спортсмена втупилися в Михайла. «Новенький?» – запитав борець, не входячи у велику кімнату. «Так!» – підтвердив Михайло. «Заходь!» Ківком голови старший спортсмен запросив його в роздягалку, і він зайшов. «Що ти тут забув?» – серйозно спитав його хлопець. «Хочу тренуватись», – відповів Михайло, побачивши, що на лавці сидить ще один хлопчина. Михайло до цього в житті жодного разу не бачив людину, у якої настільки виразно та чітко було б видно кожен м'яз на тілі. Він нагадував античну скульптуру Геракла чи якогось іншого великого воїна. «Красава!» – усміхнувся він і простягнув Михайлові руку. «Саня!» «Міша!» – і потиснув його руку. «Вовчик!»
простягнувши руку, але не встаючи з лавки, сказав другий хлопчина. «Ти маєш якусь форму з собою, Міша?» Продовжив свій допит Саня. «Так!» Акуратно плеснувши долонею по своїй спортивній сумці, яка звисала на його плечі, відповів Михайло. «Взяв шорти і футболку. Куртки я ще не маю», – виправдався Михайло, який почував себе в новій компанії та приміщенні ще дуже невпевнено. «Нормально, на перший раз піде», – плеснувши його долонею по плечі, сказав Саня. «Ти, головне, нести, і все буде в порядку», – продовжив він, сміючись. «Добре», – серйозно відповів Міша, який, на відміну від досвідчених хлопців, не міг розслабитись та перебував у напруженому стані. «Моя тобі порада. Переодягайся швидше, щоб до приходу Федоровича ти вже був готовий», – продовжував Саня, одягаючи шорти та білу борцівську куртку зі спеціальними прямокутними отворами на рівні талії, через які пропихався борцівський пояс, який часто був червоним. «Федорович – це тренер?» – уточнив Михайло. «Так, Михайло Федорович Євтушов, якщо бути точним». Швидко зав'язавши пояс, Саня додав. «Краще йому під гарячу руку не попадатись». «Чому?» – здивувався Михайло, чим викликав просто дикий напад сміху в Сані і Вовчика, який також уже передягнувся в борцівську форму. «Знаєш, малий, це та річ, яку краще самому один раз побачити. Я просто не зможу тобі описати того, як воно тут відбувається». Хлопці продовжували сміятись, але ця розповідь чомусь викликала ще більше хвилювання у Михайла. Переодягнувшись, вони зачепили свої спортивні сумки на девакуватої форми залізні вішалки, яких у гардеробі висіло, мабуть, штук 100, та залишили їх під пильним наглядом чергової. Невеликі кам'яні сходи вивели їх в просторий борцівський зал, в якому вже було кілька людей. Тим часом роздягалка наповнювалась спортсменами, які з наближенням початку тренування почали інтенсивніше сходитись. Загалом в секції тренувалось орієнтовно 40, а інколи і 50 чоловік. Усі були наче на підбір, з розкачаними руками, широчезною м'язистою спиною, товстою шиєю та ногами, схожими на дві колоди. Невдовзі зал заповнився кількома десятками широких спин. Деякі з них просто сиділи, зіпершись до стінки, інші починали потрохи розминатись, хтось обговорював між собою останні новини в світі боротьби. Михайло не був частиною цього всього, він відчував себе чужим, і від цього йому хотілося якомога швидше покинути цей зал. Але бажання з часом стати часточкою цього колективу переважало, і він мовчки сидів біля стіни, стежачи за всім, що відбувається. «Шикуйсь!» – раптово пролунав рішучий та сильний командний голос. І всі дужі молоді чоловіки без жодного слова буквально через секунду стояли вишикувані в одну рівну шеренгу. Раптово в шумному залі запанувала така тиша, що можна було виразно почути віддалені звуки, які доносилися десь з вулиці. Михайло теж стояв у цій шерензі, в самому її кінці, як і належало новачку. Навпроти них опинився кремезний молодий чоловік, середній на зріст, з темним русявим волоссям. Його жорсткий упевнений погляд оглядав усіх, і в цю мить без жодних слів Михайло чітко усвідомив, хто у цій зграї є вожаком. «Ти хто?» – без вступу запитав він Михайла. «Міша, я сьогодні перший раз прийшов», – чисто інстинктивно, ступивши крок уперед, відповів Михайло. «Прізвище в тебе є, Міша?» – жорстко спитав тренер. «Є!» – і не встиг він договорити, як його перебили. «Яке?» Тренер не бажав зволікати жодної секунди. «Левицький!» – спокійно відповів Михайло. «Значить, будеш ти в нас Льова!» – з усмішкою відповів тренер,
чим викликав сміх у всіх в строю. «Мене звати Михайло Федорович Євтушов. Тренуйся зі всіма, не сачкуй. Будеш шлангувати, вижену тебе нахуй. Зрозумів мене?» «Зрозумів», – дещо спантеличений лексиконом тренера відповів Левицький. Він тоді ще не знав, скільки разів у житті йому доведеться чути різні крилаті фрази в стінах цього залу. «Ну, ми скоро побачимо, як ти мене зрозумів», – сказав Євтушов і скомандував. «Рівняйсь! Струнко! Направо! Бігом! Марш!» Вся група, неначе солдати, чітко та синхронно, без жодних слів та емоцій, виконували команди тренера. Тренування розпочалось. Вони бігали по колу, періодично виконуючи різні не надто складні вправи, повторюючи їх за направляючим. Серед цих вправ був біг приставними кроками, одним та іншим боком, біг спиною вперед, прискорення, а також прискорення спиною вперед, імітація підвороту та кидок, і все це в шаленому темпі. Михайло, який звик грати в футбол та багато бігати, доволі легко увійшов у ритм розминки. Часто старші товариші нагло витісняли його з траєкторії бігу, банально виштовхуючи без жодних церемоній. Такий перебіг подій злив Левицького, але він розумів, що зараз діяти нічого не зможе. Надто вже великою була різниця між ними у фізичній підготовці. Під час бігу, без жодних перерв, розпочалась акробатика. Буквально на ходу, не зупиняючись і не зменшуючи швидкості, стрій розділився на два паралельні потоки, в яких усі швидко, в декілька підходів, почали робити спочатку перекид вперед, потім перекид назад, після цього колесо і підйом з розгинанням. Найдосвідченіші з великого розбігу виконували рондат і фляк. Спостерігаючи за тим, як легко і вправно борці крутять акробатичні елементи, Михайло уявляв себе на їхньому місці. Він також хотів володіти цими класними штуками, але сьогодні в нього мало що виходило, і навіть найпростіший елемент – перекид – давався йому кострубато, що викликало насмішки з боку інших спортсменів. «Швидше! Ще швидше!» – викрикував Євтушов, який періодично зиркав на годинник. «Ви сьогодні спите на ходу!» – не вгавав він. «Юнак!» – несамовито викрикнув він. «Що?» – відповів один з спортсменів невисокого зросту, але, як і всі інші, добряче розкачаний, з поломаними, схожими на вареники вухами. Левицький упізнав головного в трійці, яка підходила до нього на вулиці, коли він зазирав у вікно залу. «Скільки ти будеш говорити? Запам'ятай, на чому зупинився, і розкажеш йому в роздягалці!» Криком відповів Михайло Федорович, чим викликав сміх своїх учнів. Розминка все ще тривала, а Михайло вже дуже втомився. Він не звик до такого навантаження, і це було нормально. Усі, хто потрапив у зал «Динамо» та в руки Михайла Євтушова, проходили довгий період адаптації, і багато хто банально не витримував його через великі навантаження та відсутність будь-яких поблажок. Часом тренування були такими, що навіть досвідчені спортсмени, майстри спорту, були на грані втрати свідомості. Що вже говорити про новачків, які лише розпочинали свою спортивну кар'єру. «Так, стали в парах!» – відточеним командним тоном наказав Євтушов. Дуже швидко спортсмени стали подвоє і рівномірно розійшлись по різних краях килиму. Без пари залишився лише новенький Левицький і розгублено стояв на килимі. «Іди сюди!» – махнув йому рукою Євтушов і тут же прокричав: «Бігом!» Михайло швидко підбіг до тренера, не розуміючи, що той від нього хоче, і хвилюючись через це. «Скільки разів підтягнешся?» – запитав Євтушов, кивнувши головою в бік перекладини. «Не знаю», – розгубився Левицький, хоча непогано вмів підтягуватися, але зараз боявся переоцінити свої сили, щоб над ним не насміхався весь зал.
якщо раптом не вийде. Ясно. Ну давай, застрибуй, скомандував тренер. Добре, спокійно відповів Михайло, йдучи до перекладини. Зроби максимальну кількість разів, скільки зможеш. Зрозумів мене? Уточнив Євтушов. Так, відповів Левицький, застрибуючи на перекладину. Враз увага всіх перемістилася з килиму на перекладину, на якій повис новенький. Це була хороша нагода поглузувати з нього, викрикнувши який жарт, і ніхто не хотів пропустити її. Підрахунок Євтушова Михайло почав. Перших 10 разів Левицький виконав легко, так би мовити, на одному диханні, і, зупинившись, подумав вже було зістрибнути. «Куди?» – крикнув Євтушов. «Давай, ти можеш ще!» – командував він. Підтягнувшись через силу ще 5 разів, Левицький провис на перекладині з наміром зістрибнути з неї. Тонко відчувши цю мить, досвідчений тренер відразу скористався ним. «Ти повинен зробити 20 разів!» Тоном, який не залишав Левицькому права вибору, сказав Євтушов і додав. «Якщо не зробиш, я тебе в секцію не візьму!» Михайло, який з останніх сил провис на перекладині, відчув раптовий прилив адреналіну. Він не був пов'язаний з його бажанням залишитися в секції, радше з небажанням зганьбитись перед новим колективом. Але цього адреналіну вистачило ще на 2 рази, і він провис, витративши останні сили. «Ще 3!» – наполягав Євтушов. «Не можу!» – не відпускаючи перекладину, відповів Михайло, відчуваючи на собі погляди борців, які призупинили тренування, спостерігаючи за дійством. Його пальці потрохи зіслизали з перекладини, руки задерев'яніли, і він майже не відчував їх. Спина боліла, але він підтягнувся ще раз. 18! Ще 2! Вимагав Євтушов. Зібравши усі можливі сили, після короткої паузи, Михайло налаштувався ще на 2 рази. Зробивши 19-й раз, він одразу ж зробив і 20-й. Але, втративши останні сили, опускаючись вниз, зірвався з перекладини і зі всього розмаху впав на дерев'яну підлогу. Гуркіт був дуже сильний і викликав сміх у всіх хлопців, які були в залі. Михайло дуже боляче вдарився спиною. Його боліли онімілі від великого напруження руки, а в очах стояли сльози. Він не плакав, стрибувався, хоча і дуже хотів. «Молодець! Хуйо!» – сміючись, сказав Євтушов і, підійшовши, поклав руку Левицькому на плече. «Продовжуй далі в тому ж дусі. Борись постійно з самим собою. Переборюй і ламай себе, тоді буде з тебе толк». Хлопці продовжували підсміюватись, але вже повернулися до тренування так, ніби вони і не дивилися на підтягування новачка. Хоча такий номер з тренером не проходив. «Ви якого хуя тут дико смієтесь, придурки?» – запитав Євтушов. «Чи з вас хтось зміг підтягнутися більше, коли прийшов перший раз?» Усі смішки припинились, і в залі запанувала тиша. «Отож бо! Пацан рекорд встановив, як на перший раз. Молодець!» Повернувшись до Левицького, він гукнув. «А чого ти там відпочиваєш? Тренування не закінчилось. Іди бігом до нього в пару!» Євтушов показав пальцем на одного зі своїх учнів. Михайло Федорович цінував вольових спортсменів і завжди допомагав їм, але розслаблятись він не давав права нікому, навіть титулованим і досвідченим. «А чого до мене?» – обурився хлопчина в білій самбійській курточці, який не хотів стояти з новачком, але одного погляду Євтушова було достатньо, щоб він замовк. Решту тренування Михайло провів в парі з цим хлопцем, з ким ближче познайомився в процесі. Він виявився адекватним і доброзичливим, а також щоразу терпляче пояснював Левицькому техніку виконання різних прийомів у партері та стійці. Михайла дивувала,
невідповідна його невеликим габаритам фізична сила. В одній із вправ, яка була на першому тренуванні, він з невимушеною легкістю закинув Левицького собі на плечі, наче мішок, і легко присів з важчим за себе хлопцем 20 разів, і зовсім не втомився. Коли ж черга дійшла до Михайла, його ноги щоразу підкошувались, і він ледве міг втримати рівновагу, зробивши від сили 5 присідань. Далі була боротьба в партері та стійці, під час якої над Михайлом познущались усі його суперники, зробивши на ньому абсолютно усі прийоми, які вони знали. Незважаючи на те, що особливо його ніхто не жалів і поводили з ним жорстко, ніхто цілеспрямовано не намагався завдати йому травми чи пошкодження. Навіть у деяких ситуаціях досвідчені суперники допомагали йому їх уникнути, даючи поради, які Левицький уважно слухав, іначе Губка вбирав у себе все. Того вечора він з останніх сил, змучений і побитий, прийшов додому. В його тілі не було жодного м'язу, який би не болів. Їсти він не хотів зовсім, оскільки через надмірне перевантаження відчував нудоту. Сил вистачило лише на те, щоб потертими до крові пальцями, шкіра на яких поздиралася об жорстку борцівську куртку, розібрати свою сумку. Випивши склянку холодної води і переодягнувшись, він дійшов до свого ліжка і буквально через хвилину провалився в глибокий сон на своїй прохолодній постелі. Частина 4. Друг. З дня першого тренування минуло кілька місяців. Михайло Левицький почав потрохи адаптовуватись та встиг непогано влитися в колектив, який, скажімо так, був не з простих. Люди тут здебільшого були з простих львівських сімей. Ніхто з них не звик до розкоші чи надмірної уваги до себе. Що більше, були хлопці з сімей неблагополучних, для яких боротьба – це був єдиний шанс у житті пробитись нагору. Саме останні були найзавзятішими та жорсткими на тренуваннях і під час виступів на змаганнях. Клуб жив за жорсткими неписаними законами, які були дуже наближеними до законів вулиці, де зазвичай могли прижитися лише сильні, а здобути авторитет і повагу лише найсильніші духом та тілом спортсмени, які, окрім цього, повинні були мати лідерські задатки та розвинений інтелект. Але найголовнішою людиною в секції, звісно ж, був тренер, який тримав усіх цих так званих звірів на короткому повідці, бо інакше вони б дуже скоро перестали його слухатись і розбіглися б хто куди. За цей короткий період Михайло освоїв головні правила та принципи поведінки в цьому колективі, дотримуючись яких можна було почуватися в цих спартанських умовах нормально, наскільки це було можливо. Також він помітив декілька цікавих речей. Євтушов поважав винятково тих людей, які викладались наповну. Решті діставалося від нього щотренування, і регулярно доводилося чути триповерхову лайку у свій бік. Повелося так, що сам колектив з'їдав таких людей, працюючи як аналог певного імунітету в організмі, не пропускаючи так званих випадкових пасажирів усередину. Багато чого вирішувалось у роздягалці між самими спортсменами доволі жорсткими методами. Про дипломатію в «Динамо» не чули, тому вигравав той, хто був сильнішим, і не дай Боже комусь було піти зі скаргами на погане ставлення до себе, до тренера. Така людина одразу ж отримувала зневагу всього колективу, і її життя в секції ставало настільки нестерпним, що дуже скоро такі спортсмени покидали стіни кузні чемпіонів. «Швидше! Швидше!» – викрикував Євтушов. «Ще швидше!» Ніяк не вгамовувався він. Хлопці виконували одну з найчастіших вправ – кидки на швидкість. Вони стояли по троє для того, щоб той, хто виконує кидки,
не втрачав часу, очікуючи, поки підніметься його напарник, а кидав другого. За час польоту другого перший встигав швидко скочити на ноги і знову підбігти до кидаючого. Кидки робились на максимально можливій швидкості протягом хвилини чи двох, інколи довше. Вправу виконували усі троє, почергово, зазвичай у 4 чи 5 заходів. Вимагаючи в спортсменів дуже багато сил, таке тренування допомагало нарощувати витривалість, швидкість та тренувати вестибулярний апарат. Окрім цієї, були вправи і в рази яскравіші, як, наприклад, так звані тести. Михайло Федорович дуже любив заганяти своїх учнів до наполовину притомного стану, тому часто давав цю вправу після низки інших не менш простих. Він добре знав свою роботу і вмів вибудувати тренування так, щоб спортсмен віддав на ньому усі сили. Для виконання тестів спортсменів розбивали на групи по 5-6 осіб, приблизно однієї ваги та рівномірно розподіляли по килиму. Найкраще було починати цю вправу першим, найгірший варіант був робити її останнім. Той, хто виконував цю вправу, ставав у центр, і на нього по черзі набігали решта 4 чи 5 чоловік з групи, яких він кидав на швидкість 2 хвилини. Одразу після цього, без жодної перерви чи відпочинку, той, хто робив кидки, лягав на спину, і йому протягом хвилини по черзі робили утримання, з якого він мав утекти. Після цього, не встаючи з партеру і зрозуміло, що без паузи, все тому щасливчику, який лягав на спину, і з усієї сили навхрест чіплявся обома руками за відвороти своєї борцівської куртки, одразу двоє суперників з 2 різних боків розривали руки в намаганні завдати больового прийому. Це тривало теж хвилину, будучи лише початком. Далі спортсмени ставали у стійку, де впродовж мінімум 5 хвилин усі по черзі боролись до першої результативної дії з тим, хто був у центрі, по колу змінюючи один одного. І навіть після боротьби знесилений і знеможений спортсмен знову впродовж 2 хвилин починав виконувати кидки на швидкість, після яких його в центрі заміняв наступний. І так тривало доти, доки уся група не виконає цей божевільний за своєю складністю набір вправ. Михайло тренувався дуже старанно, хоча в нього ще не виходило все так, як він цього хотів. Євтушов видав йому стареньку, але доволі пристойну куртку-самбовку, під яку Левицький одягав свої спортивні шорти. Боротись йому подобалось, і Михайло постійно спостерігав власний прогрес. У нього починали вимальовуватись м'язи, його тіло набувало зовсім іншої, так званої борцівської форми. Михайлова бабця, яка залишилася в селі, постійно цікавилася його успіхами та всіляко підтримувала його в своїх листах та під час їхніх зустрічей, які ставали дедалі рідшими. Михайло завжди читав бабусині листи, намагаючись довго не зволікати з відповіддю. Він знав, що вона їх дуже чекає та щиро радіє усім його успіхам. Тривало чергове виснажливе тренування. Після кидків на швидкість почалась боротьба в партері. Динамівська школа була традиційно сильною в цьому аспекті, адже в партері, крім техніки, величезну роль відіграє витривалість і фізична сила, чого в динамівців було вдосталь. Левицькому ще важко давалась конкуренція з досвідченішими, часто старшими та фізично сильнішими опонентами, але він не боявся давати їм гідну відсіч, не шкодуючи себе під час сутичок. Він швидко набирав фізичну форму і прогресував. Ці речі, звісно ж, не залишилися поза увагою його тренера, який не подавав вигляду і не акцентував на прогресі свого учня. Збоку могло здаватись, що він просто не помічає юний талант, але це було зовсім не так. Євтушов, який у своєму житті не звик проявляти прихильність словесною похвалою, робив це дещо по-іншому.
Він приділяв багато уваги саме тим спортсменам, в яких він бачив талант і бажання працювати. Сказати, що їм було важко, не сказати нічого. Жорсткий та вимогливий, він слідкував за кожною вправою, кожним повторенням і змушував переробляти, якщо йому щось не подобалось. Сперечатись з ним було рівноцінно вильоту секції. Тренерський авторитет був непохитним. Покидати секцію ніхто, звісно ж, не хотів, бо це було дуже соромно, і в кожного хлопця були свої амбіції в спорті. В когось вони були більші, в когось менші, а були й такі, хто одразу знав, чого він хоче в цьому житті. І саме вони старались на тренуваннях найбільше. Знав, чого хоче від життя і Михайло. Він хотів перемагати усіх своїх суперників, незалежно від їхнього віку, ваги чи зросту. Йому хотілося стати найкращим у боротьбі, і він робив для цього усе, що міг. Наприклад, коли Євтушов казав крутити всім гирю хвилину, Левицький крутив її довше. Віджимань чи підтягувань він завжди робив на кілька разів більше, ніж вимагалося, незважаючи на свою безмежну втому. Це важко собі навіть уявити, бо тренування були дуже виснажливими, і багато хто просто не витримував, назавжди залишаючи стіни Динамо. Але в юного Левицького завжди знаходилась мотивація і сили, щоб робити трішки більше. По завершенню тренування на килимі всі борці без винятку пішли в зал важкої атлетики, де продовжили інтенсивно працювати, тягаючи залізо під наглядом тренера, який задавав темп та засікав час на кожному розставленому по колу снаряді. «Молодці! Працюємо!» – стимулював Євтушов, уважно спостерігаючи за всіма. «Федорович, а можна мені вже додому?» – жартома попросив один зі спортсменів. «Я запізнююсь!» В «Динамо» жартувати любили. Це був хороший і чи не єдиний спосіб розрядки під час важкої праці. Євтушов на тренуваннях відчував себе дуже впевнено. Він ніколи не лазив за словом в кишеню, і ті, хто знав його особисто, досі часто користуються його крилатими фразами, які вкарбувалися в пам'ять багатьох поколінь борців. «Іди до мене!» Користуючись невеличкою паузою, гукнув жартівнику Федорович. «Ага!» Жваво підбіг він, не помічаючи, що погляди усіх досвідченіших борців уже прикуті до нього. «Покажи так!» Федорович зігнув руку в лікті, демонструючи йому свій величезний біцепс. «Для чого?» – здивувався той. «Показуй! Можливо, відпущу тебе додому!» – сказав при всіх Євтушов, чим одразу ж надихнув юнака до дії. Відступивши крок назад, Євтушов приклав свою долоню ребром до чола так, ніби він прикривається від сонця, або намагається розгледіти якийсь предмет на дуже великій відстані. Ці рухи супроводжувались пристойною акторською грою, якою він показував, ніби намагається справді щось розгледіти, дивлячись на зігнуту в лікті руку свого учня. «Ніхуя не бачу! Іди ще качайся!» Раптово сказав тренер із широкою усмішкою на обличчі, чим спровокував приступ сміху серед своїх учнів. «Додому тобі ще рано!» Михайло Левицький і його новий товариш, Ігор Соколов, стояли дещо осторонь, лише усміхаючись цієї ситуації. Вони добре вивчили характер свого тренера, тому подібних речей собі не дозволяли. Ігор був молодшим від Михайла на 3 роки, що було істотною різницею, але вже тоді він подавав великі надії, будучи дуже талановитим та перспективним юним спортсменом. Ці двоє щодня любили аналізувати своє тренування дорогою додому, аналізуючи свої помилки та вивчаючи слабкі місця. Хлопці горіли та жили боротьбою, тому приділяли їй увесь свій час. Вони не часто стояли в парі, оскільки Левицький був важчим за свого товариша, але, борючись один з одним,
вони завжди намагалися робити це акуратно, щоб не травмувати товариша. Не йдучи на надмірний ризик у боротьбі між собою, хлопці боролись по-чоловічому жорстко, цілковито вкладаючись у кидки та атакувальні дії в стійці та партері. «Щось я сьогодні дуже змучився», – сказав у роздягалці Ігор Соколов, складаючи свою наскрізь мокру від поту самбовку спортивну сумку. «Федорович зараз скажено нас ганяє, як ніколи», – підтвердив його слова Левицький. «Нічого, зараз прийдеш додому, добре поїж і лягай спати», – порадив він, підійшовши ближче до товариша. «Щодо поїсти, це точно, а заснути я вчора довго не міг», – поскаржився Соколов. «Чому?» – здивувався Левицький, який засинав миттєво від шаленої втоми. «Від перевтоми все тіло болить, кожен м'яз, повернутись на бік боляче», – відповів Соколов. «В мене те саме», – додав Михайло, дещо згадавши. «І коліно мене теж болить, не дуже, правда, та неє періодично». «А з коліном в тебе що?» – здивувався Ігор. «Ти ж неначе травм ніяких не мав». «Тут не мав, але я ще у футбол грав», – пояснив Левицький. «На футболі травмував коліно?» – запитав Соколов. «Не те, щоб травмував. Упав якось невдало, додому потім ледве докульгав, але за кілька днів знову бігав», – розповідав Михайло. «Ну, це ти погано зробив, Міша. Треба було до лікаря звернутись», – повчальним тоном сказав Соколов. «Треба було», – задумався Левицький і продовжив думку. «Ну ось, тепер у мене нога періодично ниє, особливо після навантажень». «Нічого, закачаєш потрохи і буде як нова», – підтримав його Соколов. Розмовляючи, хлопці спакували свої спортивні сумки, у які поклали мокрі після душу рушники, резинові капці, а також борцівську форму. В той час майже всі тренувались босі, оскільки спеціалізоване взуття, або ще, як їх називають, самбетки, траплялись нечасто і надягали їх хіба на змагання. Помалу зібравшись, вони закинули на плечі спортивні сумки та попрямували до виходу. В ті часи тренування відбувалося в двох спортивних залах. Перший, або, як його ще називали, старий зал, був розташований за адресою Академіка Єфремова, 86А. Другий зал, відомий у місті як відкритий басейн «Динамо», розташований на вулиці Василя Стуса, 4. Тренування в цих залах відбувалося через день, об 11 та 18 годинах відповідно. Підхід був жорсткий і професійний. Тих спортсменів, які ще навчалися в школі, часто переводили в спортінтернат, де в них була змога тренуватись зранку і ввечері. Дорослі ж спортсмени зазвичай були військовослужбовцями, головним завданням яких було тренуватись і здобувати залікові бали в офіційних стартах на всіх можливих рівнях, починаючи від обласного і закінчуючи чемпіонатами Європи та світу. Навчались спортсмени найчастіше у Львівському державному інституті фізичної культури на кафедрі важкої атлетики, боротьби та фехтування на денній чи заочній формі. Через цей інститут, заснований в 1946 році на базі технікуму фізичної культури і який у 2006 році розпорядженням Кабінету міністрів України став університетом фізичної культури, пройшло чимало талановитих спортсменів, серед яких чемпіони світу та олімпійські чемпіони. І саме на кафедрі важкої атлетики, боротьби та фехтування працювала Євтушова Лариса Фролівна, дружина легендарного тренера, який тягнув за вуха більшість своїх учнів, які весь свій час присвячували спорту, не маючи змоги нормально навчатись. Та й про яке навчання могла йти мова, якщо всі провідні спортсмени
більшу частину року проводили на зборах. Збори відбувалися в різних містах та тодішніх радянських республіках – Одеса, Конча-Заспа, Крим, Ташкент, Підмосков'я або спортивні бази в Карпатах, і не тільки. Вибір був величезний, і головне, усе було абсолютно безкоштовно та доступно. Звичайно, такий щільний графік та можливість постійно наборюватись з кращими спортсменами Союзу давали свої результати, і рівень львівських динамівців зростав від зборів до зборів. Також Михайло Федорович мав вплив для того, щоб влаштовувати своїх учнів в армію, а також призивати на службу до Львова сильних спортсменів з усіх куточків величезної країни, що давало змогу зібрати та, найголовніше, втримати без перебільшення одну з найсильніших самбійських команд світу того часу, яка згодом почала виступати із дзюдо. Відбувалося це тому, що першочерговим видом спорту завжди було самбо, і лише після введення дзюдо в програму Олімпійських ігор у 1964 році вітчизняні секції самбо почали паралельно розвивати дзюдо. Хоча серед військовослужбовців України і дотепер проводяться змагання з самбо, а не з дзюдо. Незважаючи на свою молодість, Левицький із Соколовим уже тоді вміли глибоко проаналізувати того чи іншого опонента і разом, порадившись, підібрати правильну тактику боротьби з ним. Не можна боротись з різними супротивниками лише за однією накатаною схемою, оскільки кожен бореться завдяки своїм індивідуальним антропометричним даним. Один суперник дуже високий, і йому зручно робити підхват і задню підніжку, використовуючи свої довгі ноги. Інший від природи наділений неймовірною фізичною силою і намагається прийти в ближню боротьбу, щоб вирвати суперника на боковий переворот, чи, зблизившись, кинути кидком через груди, або банально заламати його на задню підніжку. Трапляються і зовсім невисокі спортсмени з низьким центром ваги, під яких практично нереально підвернутись кидком, і які класно і швидко проводять кидок з колін, буквально влітаючи під суперника. Варіацій того, який може бути суперник, є безліч, але трапляються такі, які однаково добре поєднують техніку, швидкість, витривалість, спортивний інтелект та фізичну силу. І саме такі борці за наявності в них сильного спортивного характеру, бойового духу та, не побоюсь цього слова, удачі, внаслідок важких тренувань та змагань стають чемпіонами. «Ігорю, як ти думаєш, для швидкості які вправи краще підуть?» – запитав Михайло товариша дорогою додому. «Тут багато різних варіантів», – з ентузіазмом відповів Соколов, який завжди з радістю ділився своїми знаннями. «Ну які, наприклад?» – уточняв Левицький. «Однозначно кидки на швидкість, підтягування на вибух», – почав Соколов. «А ще?» – допитувався Левицький. «Постав собі важкоатлетичні плінти і вистрибуй на них з диском у руках. Візьми хоча б кілограмів 10 для початку». Соколов дещо задумався і додав. «Ну і на стадіоні ривки, і під гору теж». «Багато всього», – підвів підсумок Левицький. «Ну а ти робиш так?» – запитав його Соколов. «Звісно ж роблю, а ти?» «І я», – підтвердив Соколов. Хлопці мовчки пройшли кілька десятків метрів. Втома давалася в знаки. Бажання і сил багато говорити у них не було. Михайло копнув невеличкого камінця, пригадавши своє футбольне минуле, і він швидко полетів вздовж тротуару. Ігор повторив те саме з іншим камінцем, відправивши його слідом за першим. І він весело, підстрибуючи, неначе живий, віддалявся все далі й далі, порожньою вулицею. «Що саме ти хочеш від занять спортом, Льово?» Раптово порушивши тишу, запитав Ігор.
Перемагати, стати найкращим, відповів здивований Михайло, який не очікував такого запитання. Я теж, сказав Ігор. Думаєш, у нас вийде? А куди ж ми дінемось? Вийде! Усміхнувшись, упевнено відповів Михайло, і обоє втомлені, але в хорошому настрої попрямували додому. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.